Хочеш врешті-решт перейти на українську, але підступний мозок продовжує триматись за російську, як Джек за ті двері? Ще трошки протриматися. Лови кілька простих і дієвих порад. Перше. Увімкни мовний режим. Мова – це звичка. Намагайся говорити українською в громадських місцях, в яких ти буваєш. Не помітиш, як звикнеш. Ніч яка місячна, зоряна ясна, я віно хоч горки збирай. Друге. Налаштуй гаджети. Обери українську в налаштуваннях телефону, в браузері, в електронній пошті. Також обирай українську, користуючись сайтами, терміналами та банкоматами. Кажуть, що так комісія банку стає меншою, але це не точно. Третє. Пиши українською. Шукай інформацію в інтернеті, пиши повідомлення друзям та колегам українською. Не соромся використовувати функцію перевірки орфографії. Це не шкільна олімпіада. Дискваліфікації з чату під'їзду не буде. Четверте. Обирай українську пресу та медіа. Купуй українськомовні книги та пресу. Переглядай фільми з українською озвучкою. Або ж в оригіналі з українськими субтитрами. У нас реально найкрутіші студії з дубляжу. Ти поганий дурень. П'яте. Захисти від русифікації дітей. Говори з дітьми українською. Обирай для них українськомовні книжки, ігри та мультики. Вимагай від педагогів у дитсадках та школах спілкування з дітьми державною мовою. Так, їм теж може бути важко. Тому покажи їм цей ролик. Перейти на українську легко. Варто лише почати.